підгір'я, дивні мелодії та переливи бурхливих гірських потоків і срібноплинних рік. Чарівна музика гірських водоспадів, зелений шум смерек, квітучі полонини і круті карпатські плаги. Тут моя Україна, тут моя рідна земля, що відлунює глибоко в серці дзвонами Карпат. Чоловічий вокальний ансамбль «Дзвони Карпат». Ой, там за лісочком обробка Авдієвського. Керівник Василь Чукур. Ансамблю «Гетьман».
швидкоплинна, ти на щоці рум'янець, ти мій народний танець. Дремлюга, народний танець, виконує Лабачук Марія. Клас викладача Мирослави Одокійчук. Для мене це матусі пісня ніжна, і рідний сад від квіту білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гай. Для мене це твої стежки мої у ріднім краї, стоптані з любов'ю, пісень людських, прозорі ручаї, усе, що серцю рідне, невимовно. Гаївка виконує Симчич Богдана, клас викладача Михайла Мельника. Thank you.
Світить місяць над криницями, у степах цвіте розмай, а пісні злітають птицями. Грай, музико, дзвінко грай! Євген Дебенко, ретро експромт. Виконує Негорович Андрій, клас викладача Івана Волинського. Thank you.
Тільки весною дзвонять дзвони, дзвонять цимбали, дзвонять вітри. Мої Карпати завжди зі мною, хвилини радості, смутку й жури. Лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів Стефанко Назарій. Василь Лабачук, «Фантазія» на гуцульські теми номер 2. Клас викладача Василя Лабачука, концертмейстер Тетяна Коваленко. Thank you.
моєї легкої пливе вона, пливе в мені рікою, та музика, мелодія жива, мелодія секретного саду. Із репертуару групи «Секретний сад» виконують Христина та Орест Григорчак. Thank you.
Всім арка. Thank you.
нас завітали веселі музики. Дитячий ансамбль «Веселі музики» – в'язанка українських народних пісень. Клас викладача Галини Марчук, концертмейстер Мирослава Олокійчук. Живе щось чисте, сокровенне. О, музику, твій світлий храм іду, здається, відчинились двері раю. Торкаєшся душі моєї струн і від бентежних звуків завмираю. Ансамбль викладачів, оркестр викладачів та випускників музичної школи. Брамс. Венгерський чардаш, обробка Попадюка, керівник Василь Лабачук.